З вересня 2023 року жителі села Калини, що входить до Дубівської громади, не мають питної води. Адже у їх колодязях виявили вміст нафтопродуктів та заборонених речовин, що у декілька десятків разів перевищує норму. Тут дуже біда велика. Може, у вас, у тебе, Мар'ян, десь там якась проблема. Ну, я то не уникала. Бідують люди, бо я вижу, возять воду. Вода – то саме головне, то життя. Важко людям. І все, бо ми не знаємо, що говорити. Витку вода така. У нас є нестаціонарні тільки всякі мойки та всяка чепуха. І та душа йде помало до села. Специфічний запах, кольорові розводи на воді – все це помітили місцеві, коли намагались набрати воду з власного джерела. Люди почали бити на сполох, адже проблему було помітно неозброєним оком. Тому одразу звернулись до органів місцевого самоврядування з проханням вжити термінових заходів. Ну, як сталося? Ми не знали, що так вода погана. Може, вода була вже десь із місяця, наприклад, літом якогось місяця. Ми просто пили і не знали. Тут люди почали говорити, кого вже появився запах води якийсь неприємний. Ми дійсно почули запах води неприємний. Вверху знаходиться там і бензозаправка знаходиться гараж, який був. Працював років тому, наприклад, і 20, і 30, і 40, напевно, там щось накопичилося, грязної якоїсь речовин. Ну і там мойка є зверху, ще одна. Ми думаємо, що то звідти і почалося загрязнення нашої води. Зверталися, були комісії, приходили перевіряючі і так далі. Чоловік бере, це чоловік, я давав йому ці бутилки, має привезти ми води чистої такої. Ми думаємо, що то екологічно чиста. А в місцевому садочку біля кухні стоїть декілька бутлів з водою. У заклад їх привозять представники місцевої влади, адже вживати дітям воду з водойм категорично заборонено. Проблема у нашому селі з водою, це питання вже стоїть із вересня місяця. На превеликий жаль, така подія відбулася. По вулиці Бачинського і частину вулицю паралельних йде вода, яка виявилася в неї різні нафтопродукти, і домішки, і завершені інші хімічні елементи. Але так сталося, що садочок наш по вулиці Шевченка, 10. За аналізами медичними висновками усіх медичних служб, які були добре. Але ми наразі цю воду не використовуємо в їжу. Ми дітям використовуємо привозну. Не можемо використовувати з великої ємкості воду, тобто з тонової бочки, бо воно втрачає за сутку свою якість вода. Вживати дітям у їжу, я вважаю, то недоцільно. Я дуже надіюся, що ця проблема вирішиться. Тому що людям важко, людям треба без води. Коли вона є, то ми її не рахуємо, так? А коли її немає, то рахуємо капелька. І дуже би добре допомогти їм, щоб ця вода в них була. Як повідомляють у Дубівській селищній раді, ймовірно, причиною забруднення водних об'єктів став витік нафти з місцевої АЗС, на якій нещодавно проводилась реконструкція однієї з бочок, у якій і містилися нафтопродукти. Була скликана комісія ТТНС місцева. Ми виїхали на місце, усвідчились в тому, що дійсно вода має запах, але і в той же час ми звернули увагу на те, що на заправці між Дубовим і Калиною ведуться роботи по демонтажу ємкості підземної з нафтопродуктами. Коли ми почали виясняти, то дозволу на проведення будь-яких будівельних робіт, реконструкції і так далі в власника даної заправки відсутні. Відповідно, і люди звернули на це в заяві, що може бути пов'язаний така ситуація з питною водою з незаконною реконструкцією заправки. Після інциденту представники влади звернулись у всі можливі інстанції: Закарпатську ОВА, Головне управління Держпродспоживслужби, Державну екоінспекцію, задля проведення експертизи та виявлення причин забруднення. Нами направлялися всі протоколи комісії ТЕБ-ТНС місцевої і в обласну адміністрацію, в районну адміністрацію, в екологічну інспекцію в Закарпатській області, ДСНС в Закарпатській області, районне, у всі можливі інстанції, в поліцію Закарпатської області, оскільки десь в той же час, десь 9-10, була відкрита кримінальна справа по факту в зв'язку з забрудненням і на даний час ведеться слідство. Державна екоінспекція впродовж 6 місяців надала громаді 6 висновків, 3 з яких підтверджують забруднення води та наявність у ній нафтопродуктів та суміжних речовин. У інших 3 зазначається, що вода є повністю придатна для вживання та не несе небезпеку для споживачів. Ми і самі подали в незалежні інстанції на здійснення проб води
в заборах і отримали. Це один із хімічних аналізів, от, де в висновку зазначається різкий запах нафтопродуктів. Тобто всі підстави думати про те, що це є витік, ну, мають місце. Після суперечливих висновків профільних служб керівництво громади подало проби води на незалежну експертизу до міста Київ. За її висновками, вміст нафтопродуктів у води перевищує норму у 19 разів. Державна екологічна інспекція України. Він направлений як нам, так і в Державну екологічну інспекцію Закарпатської області. В чому суть питання? Це в цьому листі до Державної екологічної інспекції України, до екологічної інспекції в Закарпатській області чітко написано, без двоякого якогось розуміння, зобов'язати екологічну інспекцію в Закарпатській області створити комісію з залученням представників Дубівського ТГ для визначення і цієї ситуації. Цей лист 8 грудня 2023 року. По цей день в Дубівській селищній раді немає інформації, чи ця комісія створена, чи вона працює. Тим більше, що ніхто не звертався від них дати представника, прізвище, ім'я, по батькові, ну як положено, для включення в цю комісію. Це ще з 8 грудня. Оце така реакція на проблеми не сільської ради, а на проблеми громадян. У громаді висловлюють припущення, що місцевий підприємець намагався за неправомірну вигоду повпливати на експертну оцінку, аби відбілити власну репутацію. Ми звернулись за коментарем до Державної екологічної інспекції, аби з'ясувати, у чому розбіжність висновків. Нам сказали, що відповідь нададуть, але необхідно звернутись із офіційним запитом, який ми обов'язково надішлемо. Наші журналісти надалі інформуватимуть вас про те, як розгортатимуться події. Керівництво з задоволенням надасть коментарі, але для цього вам треба офіційно звернутися з листом в перелік питань. Місцева влада звернулась до підприємця з проханням надати всі необхідні папери, дозвільні документи на проведення ремонтних робіт. Проте власник АЗС так їх і не надав. Власник надав нам документи дозвільні, але дозволу на проведення реконструкції не надав. Відповідно, ми звертаємося до відповідних органів. Це і санстанції, державна Держпродслужба України в Закарпатській області, для того, щоб вони нам допомогли в двох питаннях. Це визначення джерела забруднення, а також надання рекомендацій щодо боротьби з таким забрудненням. За словами пана Михайла, що вже близько 20 років є власником станції, його вини у забрудненні води немає. Я не можу знати, що там все стало, я не експерт, то більше питання, думаю, до експертів. Доступ до АЗС вільний, кожен громадянин має на то право. Документи там дозвільні постійно, каже, пару місяців потребують. Може, моя помилка в тому, що ми заміняли бочку на більш коротку, щоб був певний доступ до бочки. Ну, так як має бути, щоб все видно, що там бочка знаходиться, який розмір, що там є, щоб не знати, що там закопано. Ну, ми мали план міняти ще 4 бочки, ну, на цьому ми зупинилися. АЗС до того не має відношення. Тобто це жодним чином не стосується? Ніякому разі. Люди б'ють на сполох, адже ділянка забруднення води складає близько 2 гектарів та страждають понад 250 домогосподарств, у яких проживають понад 1000 осіб. Ризик отруєння надто високий, зазначають представники влади. Заступник міського голови розповідає, що півроку чи не щодня звертаються у різні інстанції, як у межах області, так і у державні установи. Проте проблема і досі не вирішена. Це може тягнутися безконечно, а селищна рада має не безконечний бюджет. І це не вирішить питання. Але відповіді від вищих органів влади ми не отримуємо на ці два питання, які ми ставимо весь час. Допомогти. 26 жовтня було проведено обласну комісію ТЕБ-ТНС, на якій розглядались наші питання. Оскільки були надані аналізи, які відповідають нормам ДСТУ, питання зняти з розгляду.
У громаді почали розглядати альтернативні шляхи вирішення проблеми, одним з яких є проведення 15-кілометрової водопровідної мережі між населеними пунктами, вартість якої складає 16 мільйонів гривень. Проте коштів на її встановлення у громаді немає. Через те, що досі відсутній одностайний висновок, що стало причиною забруднення води та надання експертами варіантів шляхів його усунення, громада не має можливості претендувати на грант щодо фінансування проєкту.